Футбольна перемога. Донецький «Шахтар» став володарем Кубка України в сезоні 2018-2019. Це вже 13-й такий тріумф в історії клубу. Напередодні в Запоріжжі у фіналі турніру «Гірники» перемогли «Інгулець» з рахунком 4-0. Мої колеги були на матчі і відчули атмосферу як на самому стадіоні, так і навколо нього. Від самого початку «Шахтар» вважався беззаперечним фаворитом фінальної зустрічі з «Інгульцем», що грає в першій лізі. Втім, суперника «Гірники» поважали. Дістатися сюди, фіналу Кубку України, після того, як вони змогли перемогти три команди з прем'єр-ліги, для них це вже перемога. Я його привітав із цим. Очікування виправдались. «Шахтар» панував у штрафній суперника. Хіба що на 11-й хвилини футболісти «Інгульця» організували швидку атаку, яка могла завершитися принаймні ударом. Але оборонці «Шахтаря» вчасно повернулися на свої позиції. Тете та Жуніор Мораес забили свої голи ще в першому таймі. Після перерви на 65-й хвилині матчу Манор Соломон поставив остаточну точку, поціливши у верхній кут воріт «Інгульця». 4-0. Перемога. Це вже 13-й Кубок України в скарбничці «Шахтаря». Вчергове вболівальники не стримують емоцій. Вони дуже класно грали. «Шахтар» – це така класно підготовлена команда, а звичайно і СМТ, «Інгулець», да, і звичайно там сільського типу якогось містечка так класно зіграли. Я за них просто респект. Напередодні футбольний клуб «Шахтар» придбав двох нових гравців з Бразилії – Тете та Маркоса Антоніо. Це перша їхня перемога в Україні. Вони зараз потроху вливаються в процес роботи команди і стають кращими щодня. Мені залишається тільки радіти, що ці хлопці спрацювали сьогодні, як завжди. Скористалися всіма своїми можливостями, усіма моментами. Вони заслуговують на цю перемогу. Гравці «Інгульця» не засмучуються. Кажуть, це вже перемога змагатися у фіналі з самим «Шахтарем». Звісно, до «Шахтаря» нам ще рости, але я вважаю, ми і так пригнули дуже високо. Фінал для нас – це вже було свято, і ми всі розуміли, проти кого ми граємо. Тому все добре, ми двигаємось далі. Ну а який же кубок без привітань, святкувань і шампанського? Трішечки, зважаючи на спортивний режим. За майбутні перемоги. Ольга Михайлова, Віталій Аністартенко. Деталі. Привітав команду і президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов. Дорогие друзья, поздравляю игроков, тренерский штаб, работников клуба, наших болельщиков, всю большую футбольную семью «Шахтера» с красивой бескомпромиссной победой в финале Кубка Украины. 13-й раз в своей истории наша команда добивается этого почетного трофея. Сегодня «Шахтер» стал первой командой в Украине, которая выигрывает Кубок 4 года подряд. Лучшая традиция, достойная большой гордости и уважения. За каждым трофеем стоит огромный-огромный труд. Я хочу поблагодарить всех, кто каждый день работал на победу. Я говорю каждому из вас спасибо за то, что верите в «Шахтер». «Шахтер» никогда не остановится на достигнутом, продолжит демонстрировать яркий футбол, продолжит выигрывать титулы и трофеи. С победой, дорогие друзья, с кубком! Ринат Ахметов, президент футбольного клуба «Шахтер».